Добрий день. Добрий день. Галина Васильівна. Можна до вас? Галина Васильівна неабияк радіє гостям. Каже, на пенсію багато не купиш, а тут тобі і олія, і крупи, і навіть солодощі. А найголовніше – спілкування. Зараз, звісно, пенсіонерам живеться тяжело. Ну, я, правда, немножко огорода маю ще, ухожу за огородом, так у мене ще є. А хто на пенсію, то живе так уже. От це б їм якраз було добре. Галині Павлівні волонтерська допомога теж підняла настрій. Розповідає, пенсії на життя не вистачає, тож мусить підробляти на автостоянці поруч її дому. Волонтери обіцяють завітати ще за кілька днів на ювілей жінки. Вона тим часом дивиться, чим з подарованого пригостити гостей. Так, цукор, звичайно, так? Навіть картошкою. Молодці. Чай. Медицина. Так, печиво, рис. Ну, короче, це підтримка для пенсіонерів. І гречечка є. Дуже вдячна. Загалом волонтери роздали пенсіонерам майже 400 таких пакуночків. До соціальної акції приєдналися не тільки рівняни, а й друзі організаторів з Одеси, Запоріжжя та Харкова. Акція спрямована на людей похилого віку, які, ну, хто працює, хто не може вже працювати, абсолютно одиноких. Ну, в цілому соціально незахищених людей, які, скажімо, на пенсію мало що собі можуть дозволити, тим більше з теперішніми цінами на продукти. Якби спрямована на разову підтримку, тому що ніхто не знає, яка у нас старість. І про людей в такому віці не варто забувати. Анна Махно, Ольга Теребинська, Юрій Кобів. Новини Рівного.